завантажити собі нову версію Windows 7. Ну добре, завантажу нову версію. Дякую, що ви завантажували нову версію Windows 7 Google Chrome. Windows не може підключити Wi-Fi до монітора. Що? Я не поняв. Ваш комп'ютер вибухне через 1, 2, 3. Що? Ні, будь ласка, не надо. Це кінець серії. Ура! Серія закінчилась. Всім пока.